Sport Art Cup 2021 саме під такою назвою вже завтра у Львові розпочнеться всеукраїнський турнір із художньої гімнастики. Відбуватиметься поєдинок вже вдруге та триватиме 3 дні до 17 червня. У змаганнях візьмуть участь майже 30 команд з цілої України, а це понад 500 дівчат різного віку – від 5 років до навіть майстринь спорту. Турнір відбуватиметься за підтримки фундації Юрія Турянського «Почни з себе». Мали бути представники ще 7 держав, але у зв'язку з пандемією змагання будуть всеукраїнськими, поки що не міжнародними. Будемо надіятися, що наступні роки ці змагання будуть вже міжнародними. Ми до цього, по крайній мірі, йдемо. Проходитиме турнір на велотреці СКА, що на вулиці Клепарівській.